Сьогодні в Україні відзначають День українського прапора. Це свято почали святкувати 23 серпня 2004 року. За указом президента Леоніда Кучми ми вирішили запитати рівнян, а що для них означає наш прапор? Прапор держави. В 91-му році в Верховній Раді винесли Чорновол, там, Лук'яненко і другий, як у любої держави. І дай Боже, щоб навічно. Кольорів прапор жовтий і блакитний. Ну і те, що він блакитний, то колір неба, жовтий то колір пшениці, землі, по суті. Ну що ще можна знати? Те, що, ну, в принципі, знаю, що вперше в 91-му році, здається, був прапор український винесений в парламенті в Україні. Це коли держава Радянський Союз як розпалася, то було винести в парламенті. Коли я знаходжуся за кордоном, я бачу ці кольори, мені стає тепліше і я почуваю себе вдома. Ну, саме перше, це незалежність, звичайно, тому що це він наш прапор. Прапор – це символ держави. Це прапор князів Київської Росії. Це споконвічний прапор. Український прапор поділений на дві частини – синій і жовта. Синя частина прапора символізує небо, чисте прозоре небо і мирне, а жовта частина символізує жовте жито, яке росте посеред поля. Гордість за прапор і як нація, яка дуже давно себе сформувала, зараз восстановлюється. І дай Боже, щоб ми були у світових лідерах разом з прапором.